Kolejnym naszym gościem сегодня z'является митрополит Мінська-Могилівський, а так само адміністратор Пінської диецезии, ксьондз арцебіскуп Тадеуш Кондрусевич. Ксьондз арцебіскуп, расскажите, будь ласка, чим для вас з'являються тракелі? Що це місце для вас? Які емоції, які думки з цим місцем зв'язані у митрополита? Ну, найперш, о тракелях почув уже, коли працював святаром у Вільні, але тут тоді були тяжкі часи і, напевно, не було того, що ми сьогодні маємо. Потім треба було працювати у Гродні пробощем, стало ближей. Ну, а коли став біскупом у 89-му році, треба було конкретно займатися проблемою тракелів так само. І менавіта вже тоді потроху розпочинався пілігримковий рух. І потім, як повстала Гродненська диецезія, повстало питання, де санктуаріум диецезії може бути. Я був радий, що біскуп Олександр Кашкевич, ординарій Гродненський, менавіта встановив тракельську святиню як санктуаріум, марійний санктуаріум Гродненської диецезії. Це вельми важливо. Я так само не один раз тут був, не однойчі приїжджав на різні урочистості і пам'ятаю ці урочистості, пам'ятаю завжди, як багато людей тут збиралося. Я не однойчі розмовляв так само і з пілігримами, які йшли, які поконували доволі далекий шлях з Гродна, з Волковиська, з інших городів. У всіх на вуснах літом завжди тракелі. Коли пойдемо, як пойдемо, яка погода буде. Люди живуть тракелями. Це нагадує про те, що це є святое місце, вже стагоддя у святое місце. І сьогодні сталося так само місцем пілігримковим, особливим місцем, де люди йдуть до Матері Божої, відаючи, що вона мати відкупленого чоловіка, що вона ніколи нікого не заставить і допоможе. І тому з радістю так само сьогодні прибуваємо на цей фест. Дякую за запрошення. Бо це споткання з народом Божим, а біскуп так само, як і святар, взятий з народу і повинен служити для народу. Ксьондз арцебіскуп пригадав, що це місце пілігримок. У цьому році я довідався, що ксьондз пілігримував до Буцлава, і то на різний спосіб. Ксьондз арцебіскуп, а чим для вас з'являється, особливо для вас, пілігримка? Ну, найперш треба ще пам'ятати, що це не туристичний поход. Це не ніяка тусовка, що молодь забралася. Це найперш молитва. Молитва, у якої ми йдемо зі своїми інтенціями. А кожен, напевно, має свої проблеми. А може, йде просто подякувати, в этом так само ми повинні пам'ятати. І тому це молитва. Далі це ахвяра, бо нелегко йти, і мозолі, і дощ, і спекота часами. Так само обставини не завжди такі сприяючі. Треба знайти місце, де переночувати, треба знайти місце, де помитися, треба так само приготувати їжу. Це комплекс усієї цієї праці, тому це великий висілок, але висілок для Бога. А той, хто не шкодує себе Богу, Бог того так само любить і Бог тому так само віддячить. Ну, напевно, добре те, що розвиваються різні способи пілігримок. Не тільки йти пішком, в цьому році вже на ровері їхали так само, велопілігримка відбулася з Мінська. Некоторі їдуть на машинах. Ну, це так само некий висілок, бо треба десь запаркувати машину і поставити і прийти ще. Ксьондз арцебіскуп пригадав, що це ахвяра. А ведаю, що вельми часто розмовляю з молоддю. А на думку ксьондза арцебіскупа, молодь сьогоднішня на Білорусі, вона здольна на ахвяру? І вона буде ходити у пілігримки? Ну, це така специфічна ахвяра, бо тут ахвяра, яка веде до санктуарії, ахвяра, у якої чоловік не один знаходиться, разом усі йдуть. І ахвяра, яка веде так само до Бога. Мені припоминається много років вже тому, коли з Москви пішла пілігримка у Оглону. Ну, не з Москви йшла у Оглону, бо це тяжко було б дойти. Доїхали до Латвії десь там і потім йшли з латвійською пілігримкою. Ну і після цієї пілігримки одна студентка Московського університету написала в нашу газетку письмо, у яким розповіла про цю пілігримку. Вона сказала, що вона була невіруючою. Ну и лето в Москве заставаться, батьки не богатые, как если поехать на курорт, треба заставаться в Москве, ну не веду. Я псябровка была католичка, сказала, вот пилигримка пойдет. А что такое? Ну не веду, ну пойдем. Ну так себе думала, вот потусоваться трохи, тусовка некая будет, пойду. Але як йшла з дня на день, як бачила, як один одному допомагає, як люди моляться, як розважають.
у яе змянілася зусім падыццё да сэнсу жыцця, і яна пачала шукаць гэтага сэнсу жыцця, не толькі навука, не толькі быць можа вучоным, добра вучыцца, добрую сям'ю залажыць, гэта все вельмі важна, кар'еру зрабіць, а нешта яшчэ большае ёсць. І калі прыйшлі ў Аглон, яна папрасіла хрост. Гэта таксама шлях да Бога. Таму я мяркую, бачачы на нашу моладзь, якая ідзе ў пілігрымках, хоць з іншага боку сучасная моладзь не вельмі ахвоча да ахвяры, я думаю, што гэтая ахвяра застанецца ў нас. Ksiądz arcybiskup, хочется доведацца з вашых вуст, як сёлета быў Буцлав, якім ён быў, чи здаў ён экзамен, і так, можа, ў некалькі слоў, як прайшлі урачыстасці ў гэтым нарадовым санктуарыю? Ну, Буцлаў перайшоў усе мае спадзяванні ў гэтым годзе. Напэўна, гэта было звязана з тым, што ўрачыстасці адбыліся ў пятніцу і суботу. Многа людзей мне мінулыя гады казала, хацелася бы быць на наступны дзень, але праца не можа, трэба вяртацца. Свабодны дзень, гэта застаецца свабодны дзень. Іншая справа таксама тое, што вельмі многа дажджоў было. Аднак, самае набажэнства ў Буцлаве абышлося без дажджа і ўначы, і галоўнае набажэнства днём. Гэтыя два набажэнствы вакол дождж. Просто навальніцы нават. А тут Бог такую ласку даў. Ну і такая вялікая колькасць людзей, якой я проста яшчэ не бачыў у гэтым годзе. Я думаю, што гэта звязана і з ростам руху пільгрымковага, зацікаўленасцю, таксама тое, што мы набліжаемся да юбілею 400-годдзя прабывання гэтага цудоўнага абраза ў Буцлаве, але таксама і свабодным днём. А пажаданне ксяндза арцыбіскупа для ўсіх тых, каго сёння не будзе тутай? Мы молимся за ўсіх, молимся за тых прысутных, непрысутных, за тых, которые маглі бы прыйсці, але не маглі, бо хворыя, працуюць таксама, можа, хоць і субота сёння, але многія людзі працуюць. Але таксама і за тых, якія маглі бы прыйсці, а не прыйшлі. Jesús Христос аддаў сваё жыццё за кожнага чалавека. І Ён даў нам Марію, сваю маці, як нашу маці, маці адкупленага чалавецтва. І яна маці таксама таго, які не захацеў сюды прыйсці. Няхай памятаюць аб тым, што яны маюць заступніц. Няхай памятаюць аб тым, што заўсёды могуць сюды прыйсці і будуць выслуханыя.